22 червня – День скорботи і вшанування пам'яті жертв Другої світової війни. В Україні гірку дату офіційно відзначають протягом 16 років. Адже саме у цей день, у 41-го року, нацисти напали на Радянський Союз. У Дніпрі покладання квітів відбулося на традиційному місці біля меморіалу Вічної Слави. Зранку тут побували представники влади, священнослужителі різних конфесій, ветерани і профспілки. Голова обласної ради Гліб Пригунов поділився історією власного роду. Один дед был ранен, была ампутирована нога, второй дед дошел до окончания войны и потом продолжал работать в вооруженных силах уже после войны. Мама вообще родилась в вагоне, который вез эвакуированных из Днепропетровска туда, на восток. Поэтому в семье очень много моментов трогательных и страшных, связанных с той страшной войной. Для ветеранів, що завітали на Захід, День пам'яті безумовно скорботний. Так, Івана Степановича війна застала у 15-річному віці. Юнаком він взяв участь у форсуванні Дніпра, отримав два поранення, але потім дійшов до Праги. Я сьогоднішній день для мене це дуже важливо, що це мирно проходить. Це найзначніший день для народу, тому що тихо, спокійно, не трогають. Плохо, що ми воюємо в Луганську і Донецьку. Це дуже плохо. Я це не одобряю при будь-яких умовах. Треба прекратити це діло. Тільки мирним путем люди повинні всі питання вирішати.